переселенці з Донбасу допомагають вирішити кадрові проблеми у лікарнях Кременчука. Останні 15 років тут бракує досвідчених хірургів, анестезіологів, травматологів. Одні йдуть на пенсію, молодь воліє працювати в приватних клініках. Не вистачає 30% медиків, тому фахівцям зі Сходу у Кременчуці невимовно раді. Андрій та Юрій поринули в роботу, рятують людські життя. Інколи складні операції тривають по 7 годин. Чоловіки розповідають, у Кременчук на Полтавщину їх запросили друзі. Місто виявилось привітним до переселенців. Ми уїхали з сім'ями ще загодя до того, як почалися активні бойові дії, тому що чуть-чуть прогнозували і чекали, що случиться така велика біда, яка прийшла ко всім зараз додому. Андрій – хірург, працює разом із дружиною, вона – анестезіолог. Такі фахівці на вагу золота, каже головний лікар. Вони діляться з місцевими спеціалістами цінним досвідом. Завдяки новим знанням у лікарні проводять операції, на які до цього не наважувались. Ми більше були київська школа, да, з якимось харківським влиянням. Зараз прийшла до нас донецька школа, це теж дуже сильна школа медицини. І на сьогоднішній день в лікарні з приходом цих людей внедрено, вже около 5 чи 6 видів нових операцій. У кременчуцьких лікарнях бракує медиків, скаржаться місцеві чиновники. За останні 15 років їхня кількість стрімко зменшується. Старше покоління виходить на пенсію, а молодь не влаштовують маленькі зарплати. Вони йдуть у приватну медицину. Найбільше бракує фахівців вузьких спеціальностей і сімейних лікарів. Тому переселенців-медиків приймають охоче. За останні півроку працевлаштували 9 із науковими ступенями. Для міста Кременчука, який є районним центром, це дійсно знахідка. І ми будемо підтримувати цих лікарів, створювати всі комфортні умови для їх роботи, щоб вони у нас залишились зі своїми сім'ями. Ми можемо запропонувати сімейний гуртожиток. Це ми можемо на перших порах, з першого дня. Лікарі-переселенці кажуть, Кременчук вже став для них другою домівкою, тож виїжджати звідси поки не планують. Ближайші роки, може, навіть десятки, будемо тут працювати. Вже тут почали, зарекомендували себе і не хочеться бросати той контингент людей, яким ми допомагаємо. А ще додають, найбільша мрія, аби у їхніх рідних містах знову настав мир. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV.